У п'ятницю запорізька команда приймала столичний БК Київ. Гості, які прибули без свого головного наставника Деяна Прокича, здивували Феро, повівши в рахунку 8-0. Запорізці швидко оговталися і вже до кінця чверті виправили ситуацію на свою користь 23-21. У другій десятихвилинці гравці Феро збільшили перевагу завдяки влучним триочковим киткам. Постаралися Яків Змитрович та Олександр Рибалко. А от потім стався провал. Третій період взагалі був малоефективним, в якому господарі примудрилися показати дива нерезультативності, заробивши всього 6 очок протягом чверті. В результаті 55-53 на користь Феро перед заключною десятихвилинкою. На фінальному відрізку у нервовій боротьбі запорізці не втримали переваги. Нестримним був лідер гостей Руслан Отверченко, який у цій зустрічі приніс своїй команді аж 38 очок. Господарі мали шанс перевести гру в овертайм, але все той же Отверченко нівелював будь-які надії Феро, принісши Києву перемогу 80-75. Заслуженная победа Киева, мне кажется, они сегодня лучше подготовлены на сегодняшний день. И я им желаю в дальнейшем таких же побед. И, ну, нам надо что-то решать, смотреть и над чем-то работать, потому что такая игра, это, я считаю, это не для Фера и не для наших болельщиков. Мы, к сожалению, в конце были совершенно не теми, какими были наши. Очень расстроило то, что ряд молодых ребят по ходу игры дрогнул, и пришлось от использования их сегодня в концовке отказаться. Конечно, если бы кто-то из них помог, я думаю, ребята были бы свежие. Вже через два дні Феро приймав лідера Суперліги «Южненський Хімік». Одесити у попередніх 9 матчах здобули всі перемоги і ламати цю традицію у Запоріжжі не збиралися. Феро тримався на рівних до середини стартової чверті, після чого гості поступово пішли у відрив. Слабка реалізація господарів у другій десятихвилинці принесла Хіміку плюс 14 перед великою перервою. Далі Хімік продовжував грати краще, не віддавши підопічним Кирила Большакова жодної чверті. Підсумковий результат 78-50. 6 на користь гостей. Єдиний, хто хоч якось може занести цю зустріч собі в актив, це Макс Конате, який оформив дабл-дабл – 18 очок і 12 підбирань. Хімік показав сьогодні, що не зря знаходиться на першому місці. Цепка, агресивна защита, мабуть, на сьогоднішній день з тих команд, з якими ми грали, це краще других построєна система защити. Всі ребята сидять в ногах, всі ребята дуже подвіжні. Команда мобільна. Бежит и при этом имеет преимущество в росте. Ну, над нами так уж точно. Нейтрализовать это преимущество в росте нам до конца не удалось. Хотя моментами я работой ребят был доволен. Мы готовились к ним, но пару игроков оказались их немножко повыше нас. И они этим нас и переиграли только за счет высокорослых игроков. Після 10 ігор Суперліги у Феро 4 перемоги і 7 місце в турнірній таблиці. Наступну зустріч регулярного чемпіонату підопічні Кирила Большакова проведуть також вдома. У суботу, 29 листопада, запорізці прийматимуть аутсайдера – Львівську політехніку Галичину.